Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про фестиваль-конкурс творчості «Інталанти митці.UA». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv.media/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії режисерка проєкту, директорка Дніпропетровського обласного центру молодіжної роботи утвердження української національної та громадянської ідентичності Оксана Рудковська. Добрий день. Добрий день. Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, що це за фестиваль, яка його ідея? В самій назві «Інталанти митці.UA» закладено досить великий сенс. Ми зараз стикаємося з тим, що наш простір має бути безбар'єрним. Для того, щоб всі абсолютно мали можливості, ми маємо створити певні умови. І тому цей конкурс насамперед для тих, хто має певні обмеження. Це конкурс для людей з інвалідністю. І тому ми вирішили, що ми об'єднаємо всіх з усієї України для того, щоб вони могли викласти на платформі свої здобутки, свої відеотворчості і показати всьому світові, наскільки талановиті люди в Україні. І тому ми зробили такий конкурс, який охоплює всіх митців за 4 напрямами. Це сценічне мистецтво, куди входить і вокал, і театр, і циркове мистецтво. Це медіатворчість, тобто це дуже популярний напрям, і ми впевнені в тому, що дуже багато блогерів можуть показати, заявити про свою творчість. Звичайно, це образотворче мистецтво. Ми знаємо, наскільки чудові роботи є в українців, і ми б хотіли це показати на загал. Ну і зазвичай літературна творчість. Ми впевнені в тому, що багато людей пишуть. І ми маємо дати той майданчик, ту можливість показати, заявити про себе і розказати всім про те, що вони створюють. Щоб ще більше дізналися про таких людей, їх про таланти. Тих людей, які мають певні таланти для того, щоб розкрити свій потенціал, свої можливості і дати можливість суспільству побачити їх в суспільстві. Пані Оксано, от чи вперше проводиться такий фестиваль-конкурс? Так, це був перший фестиваль. Ми об'єднали людей з усієї України, як я вже сказала. У нас на сьогодні вже більше 600 учасників. Це і абсолютно всі області нашої країни, і ми пишаємося тим, що ми розповсюдили інформацію, розповсюдили по нашим знайомим, по нашим друзям, по нашим колегам, і вони відгукнулися. У нас є унікальні митці, які настільки вражають своєю творчістю, що хочеться про них говорити. І кожен раз, коли ми спілкуємося з ними, вони надихають. Вони дають можливість всім абсолютно сьогодні подивитися по-іншому на наш світ. Ми знаємо, наскільки важко зараз всім. Але уявіть собі людей, які мають певні обмеження, як їм важко, яким потрібно, щоб їх визнавали, яким потрібно, щоб вони побачили ставлення кожного з нас до тих, хто має певні обмеження. І тому цей фестиваль-конкурс направлено насамперед на те, щоб показати в суспільстві можливості абсолютно всіх категорій і верств населення. Пані Оксано, коли безпосередньо стартував сам конкурс і чи були якісь умови участі для учасників? Звичайно. Перша умова – це мали бути люди з інвалідністю. Тобто це не просто конкурс, який об'єднує талановитих митців. Це конкурс для людей з інвалідністю. І це конкурс, який має на меті об'єднати всіх абсолютно від молодших школярів чи молодших представників нашого суспільства до, як ми називали їх, поважного віку. І у нас дійсно є представники як молодшої категорії, так і найстаршої. І ми пишаємося тим, що кожен з них зміг показати щось унікальне. Да, звичайно, комусь важко, можливо, робити якісь там рухи, але певний шлях, як він іде до своєї мети, це потрібно бачити. Потрібно відчувати, наскільки вони хочуть жити і хочуть бути з нами в одному просторі. І це важливо для всіх нас, тому що ми стаємо іншими, коли спілкуємося з такими людьми. Так, це дійсно так. Пані Оксано, на якому етапі зараз фестиваль-конкурс, що саме зараз відбувається і хто його оцінює?
Ну, насамперед оцінюють його професійні представники різних жанрів мистецтва. Це і режисери, і хореографи, і вокалісти. Це люди, які певний час працювали теж з такими верствами населення. Це люди, які вміють говорити їхньою мовою. Це люди, які розуміють їхні потреби. Це люди, які вміють оцінити і побачити потенціал, із якого кроку взагалі починався шлях до мистецтва. На сьогоднішній момент професійне журі оцінює ці виступи. До речі, на платформі «Арт-таланти Миці.UA» викладено всі виступи наших конкурсантів. І будь-хто може долучитися, подивитися, що можливо представити на нашому конкурсі. Потім відбуваються конференції, Zoom-конференції. Сьогодні, до речі, перша конференція о 19-й годині за напрямами. Сьогодні сценічне мистецтво – це вокал, хореографія, циркове мистецтво, де як представники журі, так і зацікавлені представники, педагоги, які працюють з інклюзією, самі учасники можуть дізнатися, що було цікавого при перегляді всіх робіт, тому що представляє вся Україна, і тому і Західна Україна, і Центральна Україна, і ми зазвичай впевнені в тому, що є чим поділитися, є про що поговорити, і ми впевнені в тому, що долучаться люди, і кожен вівторок у нас будуть такі зум-конференції для обговорення всіх напрацювань, які були протягом нашого фестивалю, конкурсу. Ви сказали, що вже понад 600 учасників, так. Це дуже багато робіт, так, вони представили, от, зокрема, ви що бачили, що, чим можете вже розказати, що хто не бачив ще цього, от, що вас, можливо, зачепило найбільше? А я розкажу, можливо, не про всіх, звичайно, так. Про 600 я не розкажу, але я розкажу про випадок, який трапився мені при спілкуванні. Ну, дуже багато наших учасників, вони просили, щоб їм допомогли навіть зареєструватися, тому що онлайн-платформа і потрібно було заповнити певну заявку. У нас була адміністраторка Аліна, яка допомагала кожному, хто звертався за допомогою. І мене вразила дівчинка, її звуть Ульяна, вона з міста Стрій. Вона телефонує і просить, каже, скажіть, будь ласка, мені там 39 років, скажіть, я можу подати заявку? Я сказала, звичайно, у нас немає вікових обмежень, як бувають іноді на фестивалях. Я кажу, а яку творчість ви представляєте? І вона каже, я вишиваю по дереву. Ого. Я була так вражена, кажу, да, як це? І коли я відкрила її сторінку на Фейсбуці, правда, сльози навернулися, тому що це настільки витончено, це настільки красиво, це настільки ідентичність наша підкреслена нашої України, що хочеться показати всьому світові, які у нас талановиті люди. А ще один хлопчик, йому зателефонувала мама і питає, а в мене хлопчик пише вірші і створює відеороботи. В якій категорії можна представити ці роботи? Я сказала, що ви можете подати навіть 3 заявки, але окремо написати на кожен вид своєї творчості окрему заявку. І вона мені розповіла цікаву історію. Хлопчик Микита, який має певні обмеження, він з інвалідністю, і каже, він зараз лікується в лікарні, коли він вийде, він зробить ще одну роботу, тому що його роботи знають навіть в Японії. Він створює фестивалі для таких же дітей, як він сам. Він знаходить спонсорів, він знаходить подарунки, він об'єднує з собою тих, кому цікаво показати свою творчість. Дитина, у якої теж є інвалідність, але вона настільки переймається цими питаннями, що вона хоче не тільки сама показати свою творчість, а хоче зробити щось корисне для суспільства. І ви знаєте, спілкуючись з мамою, я зрозуміла, що незважаючи ні на які перепони, все одно творчість має бути показана. І я впевнена в тому, що він знайде свою аудиторію і, як кажуть, цей світ допоможе зробити певні добрі справи. Дякую. Ну і ще ви згадували перед ефіром Черкаси, так? Щось хотіли ще про Черкаси розповісти, будь ласка. Черкаський театр. Я сьогодні зранку дивилася виставу «Після перемоги», вона називається. Це вистава, яка створена з людьми з інвалідністю, це дорослі люди. І знов таки, потрібно подивитися цю виставу для того, щоб усвідомити, наскільки люди мають
свою думку і як вони її доносять. У кожного з цих персонажів була своя історія, як вони поєднали ці історії і як вони прагнуть розвивати нашу Україну, мені здається, це найбільший такий сенс, який вони вклали в цю виставу. Я впевнена в тому, що коли ви будете дивитися цю виставу, у вас теж будуть нагортатися сльози, тому що ці люди мають силу до життя. І ми маємо в них вчитися. Вчитися відчувати це життя всіма абсолютно можливостями. Тому що коли ми думаємо, Боже, як нам погано, там щось прилетіло, а ви уявіть собі, що відчувають люди, які не можуть пересуватися самостійно. Тому я впевнена, що це наша мотивація до перемоги. Так, і це, можливо, навіть приклад для наслідування іншим. Так. Пані Оксано, чи вже всі заявки зібрані, чи ще можна подаватись? Можливо, хтось тільки побачив про це і теж хоче долучитись? Зараз вже майже всі заявки прийняті. У нас був термін, мені здається, до 10 серпня, але ми приймали заявки майже до вересня, тому що дійсно дуже багато було людей, які бажали долучитися, але тільки дізналися, чи там тільки закінчилася відпустка. Ми подовжили термін. Ми зробили все для того, щоб всіх заохотити і щоб всі могли подати заявки. І я впевнена в тому, що якщо ви захочете подати, звичайно, ви можете звернутися. Я думаю, що наші адміністратори не будуть мені лаяти за це, але все одно ми можемо зрозуміти кожного і долучити. Тому, якщо хочете, ви можете звернутися, ми допоможемо. Дякую. Коли ж буде оголошено результати конкурсу, як це все буде відбуватись, розкажіть. У нас будуть 4 конференції, зум-конференції з зацікавленими особами, з учасниками, з режисерами, з митцями, з батьками. До речі, це дуже важливо, тому що саме з батьками теж потрібно пропрацьовувати все, щоб вони вміли, знали, як робити якісь певні кроки, щоб дійсно була допомога і була можливість долучити всіх, абсолютно тих, хто бажає долучитися до нашого конкурсу. І кожного вівторка о 19-й годині є посилання на нашій сторінці в соціальних мережах, де можна долучитися і послухати певні поради, як працювати з тими людьми, як долучати їх до нашого суспільства, як взагалі розвивати творчість. Тому що дуже багато було таких запитів, а скажіть, я там тільки починаю свою творчість, чи можна долучатися до конкурсу? Звичайно. Ми ж на кожному конкурсі ми вчимося. Це не залежить, якого виду конкурс. Ти бачиш, як хтось щось вміє, і ти думаєш, я буду теж так робити, я буду йти певним шляхом. І я впевнена в тому, що ці конференції, які будуть, до речі, викладені на нашій платформі, вони зможуть слугувати таким своєрідним підручником, да, для того, щоб розвивати творчість навіть у тих, хто не брав участі в нашому конкурсі, але такий це сталий проєкт. І я впевнена в тому, що саме сталість цього проєкту буде корисною для всіх категорій, хто долучається до такого мистецтва. Дякую. До речі, пані Оксано, чи є серед учасників військовослужбовці з інвалідністю? Так, звичайно. Я впевнена в тому, що зараз ми маємо окремо подякувати всім тим, хто захищає нас на нашій землі. І в Україні зараз поширюються інформації про ті проєкти, які у нас існують для ветеранів. Ви знаєте, в нашій Дніпропетровській області Титани.UA – це потужний проєкт. Наш проєкт залучає не тільки людей, які не мають військового досвіду, а й тих ветеранів, які вже, на жаль, не можуть тримати зброю, але в них інша зброя. Вони ті люди, які мають говорити з і підростаючим поколінням, і з іншими верствами населення, тому що вони пройшли певний шлях, і вони за допомогою арт-терапії вони лікуються. Ми буваємо часто з нашим центром і в Мечнікова, і ми буваємо на протезному заводі. Я не можу навіть передати ту атмосферу, яка панує, коли ми з ними працюємо. Вони настільки впевнено йдуть по цьому життю, вони настільки хочуть долучитися до всіх процесів, що ці люди, вони дійсно титани. Вони з залізними нервами, вони з залізним характером. І я впевнена в тому, що дивлячись на творчість цих людей, ми можемо надихати наших співвітчизників для того, щоб не складати зброю у всіх сенсах, як в тому сенсі, яка вона є, зброя, так, і в тих сенсах, коли ми своєю зброєю, своєю творчістю, своєю простою роботою просто наближаємо перемогу.
Так, дійсно, такі люди дійсно заряджають. Ми пишаємося всіма нашими захисниками і вдячні їм за їх за кожен захист. День і так, за кожен день. Поділіться, будь ласка, подальшими планами. Що надалі? Можливо, плануєте чимось доповнювати фестиваль? Можливо, врахували якісь нюанси і щось хочете допрацювати? Ну, я хочу сказати, що коли розпочалася робота з заявками, я стикнулася з тим, що комп'ютерна грамотність, вона має бути у всіх. Тому що там дуже проста форма була. Там потрібно було заповнити певні кроки, да, там ім'я, прізвище, і просто прикріпити посилання своєї творчості. Тобто це онлайн-проєкт. І стикнулася з тим, що не всі мають, по-перше, просто техніку для того, щоб записати. По-друге, викласти це теж певні кроки, і іноді потрібно допомогти людині з інвалідністю зробити ці кроки для того, щоб він долучився до нашого проєкту. Ми вдячні абсолютно всім режисерам, митцям, нашим адміністраторам за те, що вони спілкувалися майже з кожним і робили свою роботу для того, щоб долучити тих людей. У нас був пан Ярослав. Теж така історія, така дуже надихаюча. Він же літня людина, йому там більше 70, але він на Закарпатті, мені здається, живе і пише пісні. І каже, я зараз не можу, я настільки погано себе почуваю. Я кажу, ну у вас же є якісь, можливо, записи, можливо, там ще якісь фрагменти, які ви можете просто показати. Він каже, ні, я мов не буду. Потім все ж таки одно домовилися, і пан Ярослав долучився до нашого проєкту. І я впевнена в тому, що кожному, хто займається творчістю, є що показати. Іноді дуже соромляться люди. Як я буду виглядати? Ні. Я впевнена в тому, що ми маємо зараз звикати до того, що з нами поруч люди, у яких немає кінцівки, які мають певні вади. Але це настільки важливо бути толерантним до таких людей, бути впевнено з ними спілкувати, і не жаліти їх. Так. Ми були на протезному заводі, нам допомагали хлопці ставити столи. Хлопці без кінцівок. Я стою, думаю, боже, та ні, я сама. Він на мене так подивився, що я зрозуміла, що не треба цього робити. І він поставив нам всі столи, сказав, ну, а тепер я пограю. І це було настільки влучно, настільки, ну, я навіть не можу зараз всі свої почуття описати, так. Але це потрібно робити. Що побажаєте учасникам наостанок? Я побажаю насамперед з'ясувати, що всі переможці. Немає тих, кого не буде диплома, але і диплом це не важливо. Так. Важливо з'ясувати для себе, що ти переможець для себе. Що ті кроки, які ти робиш, ти долаєш певні труднощі. І ці труднощі допомагають ставати кращим. Тому я бажаю насамперед всім здоров'я, ну і зазвичай перемоги. Так, перемоги. Ми всі віримо, що вона прийде незабаром. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про фестиваль-конкурс творчості «ІН Таланти Митці.UA». В гостях нашої студії була режисерка проєкту, директорка Дніпропетровського обласного центру молодіжної роботи, утвердження української національної та громадянської ідентичності Оксана Рудковська. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.